Партія Ангели Меркель перемагає на регіональних виборах у Німеччині. За попередніми даними, у Північній Рейн-Вестфалії це найцвільніша земля. Християнсько-демократичний союз набрав 33%. Їхні суперники, Соціал-демократична партія, має 31,5%. Від результату цих виборів багато у чому залежать і шанси кандидатів на посаду канцлера Німеччини. Серед них і чинна канцлер, глава ХДС Ангела Меркель, і головний соціал-демократ, її конкурент Мартін Шульц. Вибори у цьому регіоні називають генеральною репетицією голосування 24 вересня, коли в Німеччині обиратимуть новий склад Бундестагу, а після цього і канцлера.